Мене звати Міхаель Штурм, я прибув з Німеччини. І є режисером постановки опери «Лоенгрін», яку ми ставимо разом зі сценографом Матіасом Енгельманом. Цей твір – це романтична опера Ріхарда Вагнера з чарівною, чудовою музикою. Тема опери є дуже актуальною, бо вона показує, що коли суспільство заборонено ставити запитання, то постає питання, а що ж йому тоді можна? Як таке суспільство може розвиватися? Вирішальна фраза твору звучить так. «Ніколи не питай мене». Цю фразу ви почуєте у театрі як глядач, також і українською мовою. Це я хочу вам сказати вже зараз, щоб вже попередньо викликати відповідні перечуття. У цілому опера виконується німецькою мовою, але українську мову ви тут також почуєте. Цей твір, як я вже і говорив, є романтичною оперою. Це дуже цікавий твір. А декорація сцени, яку ми створили, є закритим простором. Він так створений, врешті, для того, адже тут не можна ставити запитання. І кожна людина, яка поставить собі запитання, що ж станеться з таким суспільством, у якому не можна ставити жодних запитань, у якому не можна проявляти цікавість, або яке пригнічує цікавість. Це є суспільством, яке розвивається тоталітарно. І ці речі показані у творі. І вони, звісно, тісно пов'язані з нами, людьми, а також з нашим суспільством, де нам потрібно боротися за свободу. Свобода у нашій постановці – це свобода фантазії, свобода креативності. А свобода креативності – це ідентичність, це індивідуальність. А це, врешті-решт, є тим, чим ми і є. Мистецтво як свобода, як вираз нас самих. Про це йдеться в опері, про це йдеться в кожному з нас. Про те, якими ми є, йдеться про нас, людей. І я дуже радий, що публіка тут, у Львові, в Україні, буде зачарована цим твором, цим дуже особливим способом його трактування.